Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Трофей. З вами я, Олександр Радченко. Сьогодні ми знаходимося на вже відомому вам ставочку, озері. Багато чого змінилося з моменту нашого останнього візиту сюди, а саме, бачите, дуже низький рівень води. І цікаво, як це вплине на активність та на місця стоянки риби. Зараз ми це з вами перевіримо. А також я хочу почати риболовлю з дещо нестандартної для мене приманки, саме як для початку риболовлі, а саме з воблера. Завжди ви знаєте, я починаю риболовлю з силікончика якогось, а зараз я хочу почати з воблера і подивитися, що буде. Отже, поїхали. Водичка потроху холоне. Вон якийсь такий туманчик над водою, це саме знак того, що вода віддає своє тепло. Вже осінь майже повністю вступає в свої права. Вірніше, вступила вже в свої права, вже прохолодно, а інколи навіть холодно. Знаєте, от в мене є такі місця, куди хочеться повертатися знову і знову. Це озеро саме з таких. Я дуже його люблю. Бував тут достатньо багато разів і знімали, і сам приїздив, ловив. Здається, багато чого вже про нього знаєш, але все ж таки, скажімо так, білих плям достатньо. Наприклад, тут є щука, знаю точно, але жодного разу її не ловив та навіть не отримував клювання. Дуже цікаво чому, хоча було таке, що і впирався в неї цілеспрямовано. Але нуль. А чому? Незрозуміло. Є крупний окунь. Теж нуль. Ну, крупний окунь теж таке, він все ж таки обережна рибинка. І десь він стоїть, можливо, ховається та й виходить на полювання. Достатньо якісь такі часи, тільки йому відомі. Але вже влітає іноді. Тишина на воді, тиша, абсолютний штиль. І поки що воблерочок мовчить. Ну, от я сказав, воблерочок мовчить, і одразу під самим бережком клюнув оцей. Тут, це ще фотосесія буде тобі. Ось такий маленький окунчик, світленький, глиняне дно, і він такий світленький, біленький. Давайте його відпустимо і будемо ловити його побратимів. Вже схопив майже ось. Тобто просто, може, йшов за воблером, дивився, і вже коли він майже, я намагався його з води витягати, він таки наважився на клювання, але так тицнув добряче. Ще один не витримав шикарної гри воблерка і вчепився. Приємно ловити на воблери. Ви знаєте, що для мене це гарна риболовля, я дуже люблю воблери, це завжди цікаво, прикольно. Якийсь він такий худий. Нема живота, не від'ївся, хоча вже пора від'їдатися, осінь. Друже, що ти будеш робити взимку? Треба жир нагулювати. А може він вже почав нагулювати, жир і клює. Ось, давайте його. Біжи. Малеча. Зовсім. Я змінив приманку, поставив вже звичну. А саме силікончик, віброхвіст 1,5 дюйми, 1 грам джига. Повільно собі такі анімація. Півоберта котушки, без ривків, без підривів. І ось одразу окунчик відгукнувся. Будемо далі так ловити, такою тактикою. Знімати активну рибу воблером, а далі доловлювати те, що неактивне, силіконом. Силікон зовсім маленька і без клювання, просто нависає.
ще одна жертва віброхвоста. Цей вже трохи побільше і, скажімо так, вже було чітке клювання, так тюкнув. Але все одно розмір будемо шукати трохи побільше. Ну, бачите, тактика працює. Зібрали парочку активних. На воблери було ще декілька клювань холостих. І якби все, не клює. Ставимо силікончик і точка знову оживає. Хоча мені це не зрозуміло. Як на мене, навіть хтось там ганяє вже. Він зараз повинен бути активний увесь, який є, і увесь ранок. До речі, ще щось цікавого про озеро. Я ловив тут рибу завжди буквально під ногами, або там якась там напівсередня дистанція з дальняка. Жодного разу не було нічого. Я так розумію, що можна стояти на одному місці і ловити. Так ось, з дальняка тут я жодного разу не впіймав ні однієї риби, і мені це не зрозуміло, я не можу зрозуміти, чому це так. Лише там на дамбі, де найбільш глибока місцинка, там я ловив. Але ж він і тут повинен якось так клювати. Так, давайте ще туди кинемо, та можливо підемо по інших місцях і перевіримо, чи працює далі така тактика. Спочатку воблер, потім силікон. Ось ще один, але вже підбагрився. Хоча з такою подачкою. До речі, було 2 поспіль клювання, дуже схоже на карася. А як ви знаєте, тут живе дуже хижий карась, який полюбляє клювати на силіконові принади. Я дуже сподіваюся, що сьогодні хоча б один карасик та завітає до нас у гості. Так, ну ще один закид і треба змінювати місце. Бо тут, як розумію, можна ловити постійно. Туди-сюди, туди-сюди. Король водойми. Хижий йорш. Накривав приманку, тому так багранувся за жаберну кришку, але ж клював. Ось він. О, настов. Пливи собі. Я взимку за тобою приїду. Друзі, дуже таке красиве перспективне місце. Я тут завжди ловив рибу, 2 вимостки. Прокидав і дальнячок, і ближнячок, і воблером силіконом, і лише один йоржик під ногами клюнув і все. Де окунь? Не знаю, пішли шукати далі. Ну нарешті, з 4-го разу. 3 клювання були, якісь несміливі, ледь-ледь. А ось нарешті клюнув більш-менш нормально і попався. Ну, я ж казав, озера це завжди цікаво, і це озеро це не виключення. Перша точка нам дала достатню кількість рибки, і на воблери, і на силікончик клювало в різних боків, і на мілині, там і ямка є. Клювало усюди. Потім пройшли весь берег. Я намагався ловити майже там, де є підход в кожній дірці, скажімо так. Прийшли сюди, тут мілина, і ось тут нарешті почало клювати. Я приманку не змінюю, яка була, така і є. Достатньо локально риба тримається тут. З чим це пов'язано, я навіть не знаю. Закид отакий постійно
уздовж берега. Тут така гарна місцинка. Нічого я не змінюю в анімації. Один оберт, навіть там пів оберта, 3/4 оберта, 1 грам, 1,5 дюйми. Віброхвіст, активна приманка. Я не хочу сьогодні використовувати пасивку. Хоча, чесно кажучи, було б цікаво перевірити, як би риба реагувала на якогось там хробачка. Сподіваюсь, що корчики, які знаходяться праворуч по тому берегу, нам принесуть набагато більше риби і цікавіше. Вони, звісно, вже всі не в воді, але все одно риба там десь повинна стояти. Без клювання, просто нависає. І десь в метрі від урізу води. Я кидаю майже, ну не майже, а паралельно берегу. І ось я дивлюся в окулярах, бачу багато малька. Він під берегом стоїть, там виблискує. Можливо, окунець підходить з глибини, скажімо так, і харчуються, тому що закиди туди нічого не приносять. Лише ось отак, в такому напрямку. Цікаво. Так, половили декілька рибинок, точка подарувала. Пішли шукати далі нові горизонти. Прямо під ногами, в цих самих корчах. В принципі, майже у відвіз. В цьому місці, в принципі, нічого не змінюється. Тут клює завжди. Хоч вода і впала, і багато корчів вже не у воді, але у воді залишилось достатньо корчиків, щоб там ховалася риба. І, як завжди, закид уздовж берега. Ніяких там дальніх робити не треба. Все під ногами. Ну, в принципі, все як і повинно бути. Як ви пам'ятаєте, під цією стіночкою завжди стояв окунчик. І, як бачимо, нічого не змінюється. Він також тут стоїть. Головне провести максимально близько під цією конструкцією. Є. Все як завжди. Ось тут, де бетонна плита над водою, прямо під ногами, він клювати не хоче. Ну, можливо, тут мілкувато для нього, а може тут ми прийшли, його злякали, він десь подівся. А ось там, де ця плита входить у воду, ось там він клює. Там, в принципі, глибина, можливо, така ж сама, як і тут, можливо, чуть глибше за рахунок там того, що все-таки плита під водою. Ух ти, який! Побіг на глибину. Намагався втекти. Ап, обережно. Так, а зараз давайте спробуємо все те ж саме, але з воблером. Клювання було. Зійшов.
Добре, працює це все. Не вдається закинути прямо під бетонку. Будемо ось так трохи відійду. Двічі. За одну проводку 2 сходи. Ще раз закинемо, раз там такий активний окунь. Ух ти! Третій. Ух ти! Є. Нарешті. Ось з того боку такий більш активний окунь, ніж там. Хоча, можливо, я активного всього виловив на силікончик. Обожнюю воблерки. Знову зійшов. Дуже так м'яко клює. Я змінив воблер, поставив з більшим зануренням трішечки, і він суспендер. Той був тонучий, а цей зависає на паузі, і от одразу перша ж проводка, одразу окунчик. Оскільки воблер суспендер, ним можна робити паузи. Він зависає і не тоне. Минулий все ж таки був тонучий, і він тонув. Це теж добре інколи, але буває, що треба, щоб саме от висів. Тоді клює краще. Ну і, звісно, якщо тонучим треба проводити більш агресивно, то саме цим суспендером можна робити більш таку повільну, неквапливу анімацію. Ну, ця місцинка, як завжди, дарує радість і рибку. Половили ось і на воблери. Реалізація, але все одно клювання, це все було весело і прикольно. Ну і, в принципі, активну рибу ми зібрали, а пасивну я вмовляти не хочу. Не буду я сьогодні ловити на пасивні приманки, лише активні. Тому, якщо я думаю, в принципі, якщо заморочитись та тут стать, та, якогось там хробачка поставити на грамульці, там на 1,5 грамах і шкрябати по дну, то клювало би добре. Але я не хочу. Пішли далі. Ну ось ми майже обійшли все озеро. Залишилось трішечки до першої точки. Цікаво мені буде дізнатися, чи буде там зараз клювати. Ну, низький рівень води, звісно, вніс свої корективи, я так розумію, в поведінку риби і в місця її стоянки. В цьому місці клювало, в принципі, завжди, тут достатньо глибоко. І зараз було 2 клювання, в принципі, нічого не змінилося, рибка тут є. А ось ця бетонна конструкція, типу дамби, я не заробив там жодного контакту, хоча там завжди клювали і бички, і окунчики, а зараз нічого. Ну, ще хочу повторитися, я збираю активну рибу сьогодні, я нічого не намагаюсь там вимучити, достатньо активна проводка, що воблером, що силіконом. Хто хоче, той клюне. Як бачимо, як бачимо, окунь на місці, але ж це не окунь. Це йорш. Він теж на місці. Колючка. Колючка така.
Ну, ще б карасика і було б супер. Це вже він. Ну, як бачимо, окунь на місці, він нікуди звідси не подівся. Стоїть собі і клює. Я вже так собі думаю, якщо не буде клювати на віброхвіст, заради експерименту поставлю хробачка маленького та спробую пасивочкою вмовити. Але цього робити, бачите, і не довелося, тому що клює. Все ж таки локально стоїть риба. Як вона є, то вона одразу відгукується на приманку. Як її нема, то що не роби, вона не клюне, бо її ж нема. Ось ще один. Клює мляво, ледь-ледь, але ж клює. Клює рибка. Саме клювання, звісно, мляве, ледь-ледь, але ж клює. І це вже не важливо, як саме вона клює. Важливий сам факт. В принципі, я думаю, що замість того всього ходіння можна було тут стояти, зійшов, і ловити. Добрав! О, такий вже побільше. Зголоднів. З другого разу. З першого зійшов, з другого добрав. Ну, колір такий бліденький, він стоїть на глині світлій. Тому й такий колір. Друзі, те, про що я казав. Давайте його зараз відпустимо. Вже такий холодний окунчик. Водиця прохолодна. Про що я і казав. Я стояв тут, ловив на активну приманку, піймав декілька рибинок і все, активність риби не клює. Я все ж таки вирішив заради експерименту поставити хробачка. І, о диво, точка знову оживає. Клювання на кожній проводці. Тобто сьогоднішня моя тактика приносила свої плоди, але в принципі, якщо не хочеш нікуди ходити, можна стояти на одній точці, знімати спочатку активну рибу активною приманкою віброхвостом, а потім добивати вже пасивну яким там хробачком. Ну, а на цьому будемо закінчувати передачу. З вами був Олександр Радченко. До нових зустрічей на телеканалі Трофей.